майже 58 тисяч гектарів ріпаку озимого, завершили посів, терміни вже всі вийшли. Це посіяно на рівні минулого року. Минулого року на цей час в нас навіть менше було, але ми ще досівали його. Минулого року на цей час було посіяно 53 тисячі. Весь ріпак, який ми посіяли, вже зійшов. Час на вегетацію для того, щоб він нормально укріпився в ґрунті, є. Весь посіяний озимий ріпак зійшов – це ключове повідомлення. Торік восени ріпак на Тернопільщині сіяли у ґрунт, який понад місяць не бачив дощу. Не було його іще кілька місяців. Відтак озимий ріпак сходив здебільшого навесні, та значна частина його так і не дала сходів. Цієї осені, кажуть в обласному управлінні агропромрозвитку, погода значно сприятливіша для посіву озимих, зокрема ріпаку. Думаю, нормальні будуть умови перезимівлі, то ми його збережемо, бо минулий рік, незважаючи на те, що ми посіяли майже так само 56 тисяч, то 18 тисяч не зійшло і загинуло. Але в цьому році, звичайно, дощі переходять і, по суті, зараз зволоженість орного шару ґрунту майже оптимальна, в метровому шарі ґрунту вологи достатньо, достатньо навіть більше норми.